У Росії військовий вертоліт міг бути атакований дроном. Мі-8 здійснив жорстку посадку. Як передають російські ЗМІ, пожежа сталася в ніч на 5 липня в Азовському районі області під час масованої атаки безпілотників. Зокрема, пілот вертольота Мі-28 вимушено сів на поле, щоб не потрапити під удар дронів. За повідомленнями РосЗМІ, нібито через високу температуру двигуна під вертольотом загорілася трава. Вогонь швидко поширився на площі близько 500 квадратних метрів. Примітно, що селяни вранці виявили цей вертоліт абсолютно порожнім. А куди подівся пілот, не зрозуміло. Український журналіст Денис Казанський це прокоментував наступним чином. У Ростовській області дроном було збито російський вертоліт. Він зміг здійснити посадку, але отримав серйозні пошкодження. Таке вперше за цю війну. І щодо атаки дронів на території Росії, вночі кілька безпілотників було збито над російським Приморсько-Ахтарським, внаслідок чого уламки пошкодили цивільні об'єкти. Як повідомляють РосЗМІ, за словами місцевих жителів, уламки впали на житлову триповерхівку, внаслідок чого постраждали шестеро осіб. Зазначимо, що саме з цього міста по Україні майже щоночі запускаються шахеди. Крім того, цієї ночі Ростов-на-Дону відбивав наймасовніший наліт дронів від початку повномасштабної війни. Місцеві жителі повідомили про звуки вибухів і про пожежу, що виникла через уламки збитого БПЛА, які впали. Я уточнюю, що мова йдеться про той вертоліт, гелікоптер, про який я говорила, саме Мі-28, тому що і писали, зокрема, в засобах масової інформації Мі-8, але здебільшого пишуть, що це був Мі-28. Тим часом партизанські рухи теж провели диверсію на залізничній гілці, якою росіяни перевозили боєприпаси з Північної Кореї. Рух залізничних складів зупинено, про це повідомляють у телеграмі. Каналі руху. У повідомленні йдеться, агентам теж вдалося провести успішну операцію на Транссибірській залізничній магістралі під Єкатеринбургом. У результаті було здійснено підрив залізничного полотна, яким здійснювали доставку північно-корейських боєприпасів. Як зазначають партизани, журналістів на місце події не допустили. Інформація просочилася лише у місцевих пабліках. Цікаво, що тільки після отримання команди з обласного управління ФСБ дали дозвіл ремонтній бригаді прибути на місце і приступити до відновлювальних робіт. І партизани також анонсували ще більше вибухів на залізниці, поки не возять боєприпаси. Про диверсії партизан, я ж нагадаю, що в АТЕШ вже не раз повідомляли про успішні операції своїх агентів проти окупаційних сил Росії. Зокрема, наприкінці травня з'явилася інформація, що партизани в Росії влаштували диверсію на важливому логістичному вузлі у місті Ярославль. А наприкінці червня в місті Клин Московської області агент партизанського руху АТЕШ здійснив диверсію, було знищено Лівень, а саме станцію супутникового зв'язку. Як наслідок, ослаблено систему протиповітряної оборони всієї Московської області. І додам щодо інформації щодо нічної атаки на Краснодарський край. Уражено аеродром Приморсько-Ахтарськ. Цієї ночі, нагадаю, був уражений російський військовий аеродром. І, як пише російський телеграм-канал «Астра», з посиланням на джерела в екстрених службах регіон атакували не тільки безпілотні літальні апарати, а й дві ракети. Унаслідок атаки поранення дістав один російський військовослужбовець. Місцева влада і Міноборони замовчують, що в атаці були задіяні ракети, додали журналісти. З'явилося повідомлення, що товариша російського терориста Ігоря Гіркіна-Стрілкова, окупанта Сергія Алієва, було вбито в результаті удару дронів у районі села Нікольське. Про це з посиланням на РосЗМІ повідомив український журналіст Денис Казанський. Товариш Стрілкова Гіркіна – розсерджений патріот. Сергій Алієв вирішив з'їздити до старця Зосими в Нікольське і справді потрапив прямо до Зосими. Хто не знає, це душевнохворий архімандрит УПЦ-МП, який помер у 2002 році. Він зазначив, що у своєму останньому відео Алієв повідомив, що на дорозі в Нікольське працюють дрони, з 10 машин підбивають 10, і у нього погане передчуття. Казанський пропустив, що Алієва могли знищити свої ж, бо він не соромився часто озвучувати незручну правду з фронту і відкрито говорив про реальні настрої жителів окупованих територій і неодноразово робив про це відео. Український журналіст деталізував, що Алієв прямо говорив, що жителі тимчасово окупованої частини Донбасу більше бояться російську артилерію, тому що вона б'є куди попало і влучає по цивільних, на відміну від
артилерії ЗСУ, яка завжди б'є влучно, саме по російських окупантах. І Латвія передасть Україні ще одну партію безпілотників у липні. В Україну буде доставлено понад 2500 бойових дронів різних типів і характеристик на суму 4 мільйони євро. Про це повідомляю з посиланням на прес-службу Міністерства оборони Латвії. Першу партію з 300 безпілотників буде доставлено найближчими днями, і міністр оборони Латвії Андріс Пруц зазначив наступне. Коаліція безпілотників набирає обертів. Наступною партією в Україну буде відправлено понад 2500 безпілотників, вироблених 7 латвійськими компаніями. Разом з учасниками коаліції безпілотників ми постійно працюємо над тим, щоб постачати в Україну бойові дрони різної потужності відповідно до поточних потреб і вимог випробувань української армії. Нагадаю, що цього року Міністерство оборони Латвії виділило на коаліцію дронів 20 мільйонів євро, з яких понад 10 мільйонів євро призначені для закупівлі дронів у латвійської оборонної промисловості. Наразі до міжнародної коаліції безпілотників входять 14 країн – Латвія, Україна, Великобританія, Австралія, Німеччина, Данія, Італія, Канада, Литва, Нідерланди, Польща, Великобританія, Франція, Швеція та Естонія. Щодо коаліції дронів, то у відповідь на російську агресію країни світу об'єднують свої зусилля, щоб допомогти Україні. І одним із ключових кроків у цьому напрямку стало створення саме коаліції дронів. І ця ініціатива спрямована на закупівлю БПЛА для української армії. Як наголосила заступник міністра оборони України, українська сторона налагоджує тісну співпрацю із союзниками, надаючи їм цінні дані, отримані під час випробувань БПЛА у реальних бойових умовах. І Україна не зможе на 100% закрити небо від російських ракет і дронів, вважає військовий експерт Defense Express Іван Киричевський. Такого ефекту, щоб збити 97 зі 100, цього у світі не буває. Тут для американців є задача. Вони хочуть спробувати зробити на 100% захищеним острів Гуам у Тихому океані, який має 700 квадратних кілометрів території. І там на протиповітряну оборону пішло 20 мільярдів доларів на маленький острів. Він також прокоментував слова Володимира Зеленського стосовно того, що в липні на Україну чекають поставки нових систем протиповітряної оборони. Цитую, коли мова йшла про липень, то очевидно йшлося про обіцяні три батареї Петріот, які твердо підтверджені, та плюс ще СМТ, аналог Петріот. Вони мають надійти в липні, якщо враховувати, що за офіційними даними з початку повномасштабної війни нам 2-3 комплекси Петріот дали та один СМТ, можна вважати, що це суттєвий крок уперед у питанні протиповітряної оборони, додав Киричевський. Якщо говорити в загальному про посилення ППО і надання ППО для України, то напередодні Reuters повідомляв, що Україна на саміті НАТО отримає хороші новини щодо систем ППО. Сам саміт має відбутися у Вашингтоні з 9 по 11 липня. Схожу інформацію підтвердив і державний секретар США Ентоні Блінкен. Зокрема, він зазначив, що новини про передачу Україні додаткових установок ППО мають з'явитися ще напередодні саміту НАТО. Тим часом The New York Times зазначив, що Європа збирає батареї Patriot для України по частинах. Вказується, що протягом кількох останніх місяців союзники України прочісували свої арсенали та зупинилися на творчому, хоча і ненадійному способі створення ще однієї системи Patriot, побудувати повну систему із запасних частин, зібраних по усій Європі. До речі, Україна вже отримала третій зенітно-ракетний комплекс Patriot від Німеччини. Про це повідомив посол Німеччини в Україні Мартін Єгер у мережі X. В Україну вже прибув третій ЗРК. Він посилить захист населення та інфраструктури країни від літаків, безпілотників та ракет, повідомив німецький дипломат. Посол додав, що український екіпаж системи за останні місяці успішно пройшов відповідну підготовку у Німеччині. І після прибуття американських ракет дальнього радіусу дії «Атакамс» українська армія почала знищувати російську протиповітряну оборону в тимчасово окупованому Криму. В рамках кампанії з блокування її логістичних маршрутів, пише «Ле Монде». Схоже, що попри посилення тиску Росії на Східному і Північному фронтах, українська армія, відповідно до вказівок президента України Володимира Зеленського, має на меті зробити Крим скоріше перешкодою, ніж перевагою. Тилова база, центр, форпост. Півострів залишається найважливішою частиною російської військової позиції в Україні.
і найціннішим призом Москви. Але його відносна географічна ізоляція може також стати його ахіллесовою п'ятою. Перекриття вузьких логістичних шляхів, що зв'язують Крим із Росією, зробить ситуацію неприйнятною для дислокованих там військ, а також для підрозділів, що утримують південні області – Херсонську, Запорізьку та Донецьку. Про втрати Росії в Криму, за даними Центру стратегічних комунікацій української армії, у період із середини квітня до середини червня в Криму було пошкоджено близько 15 ЗРК С-300 і С-400. Зазначається, що таку очевидну вразливість можна пояснити тим, що квазібалістичні ракети «Атакамс», що запускаються з реактивних систем залпового вогню «Хаймерс» або М-270, здатні відхилятися від стандартної дугової траєкторії, роблячи швидкі повороти та коригуючи курс. А вони здатні вразити С-400, які спочатку не були розраховані на серйозну антибалістичну роль, вважає співробітник Центру аналізу європейської політики в Вашингтоні Федеріко Борсарі. На думку співробітника Інституту стратегічних і оборонних досліджень, ТІБОФ УЄ, ЗСУ змогли стабілізувати фронт, але у них немає можливості перейти в наступ, процитую. Тому вони прагнуть діяти іншими способами, і Крим – це та вісь, яка надає найбільші можливості. Професор стратегічних досліджень університету Сент-Ендрюс в Единбурзі Філіп О'Брайен додав, що всі ці втрати на півострові можуть поступово змусити Москву розгорнути в Криму дедалі більш дорогі та вразливі ресурси для захисту лінії зв'язку. Також не виключається, що ця кампанія з методичного знищення ППО Росії в Криму може в кінцевому підсумку відкрити коридори для F-16, щоб вони могли діяти на великій глибині. І також додам інформацію від управління стратегічних комунікацій ЗСУ. Вони опублікували таку мапу рекордних топ-10 за дальністю уражень військових об'єктів в Росії за останні 6 місяців. І згідно з повідомленнями у Телеграм із застосуванням української зброї по території країни-терористки Росії системно завдаються, як ми усі бачимо, десятки глибинних ударів. І як йдеться у повідомленні, таким чином використання зброї західних виробників не порушить будь-які додаткові уявні червоні лінії, поступово нарощуючи можливості українського військово-промислового комплексу. Сили оборони України постійно збільшують дальність і відповідно ефективність цих ударів. Дозвіл на використання західних систем озброєння розширить можливості захисту України та прискорить завершення російсько-української війни. І на мапі ураження видно, що відстань до цілей у Росії складає понад 800 кілометрів. Найвіддаленіша наразі точка прильоту – це у Орську, тобто мова йде про 1800 кілометрів і зауважиться в повідомленні, що місце запуску та відстань до об'єктів вказані умовно, і стратком ЗСУ також не може стверджувати, що за кожним з ударів стоять саме Сили оборони України, а не партизани чи невдоволені, до прикладу, своїм урядом ті ж росіяни.